Нові санкції проти Росії ухвалила Палата представників Конгресу США. У законопроекті Росія приєднала до головних зовнішньополітичних ворогів Америки – Ірану та Північної Кореї. І головне, що документ забороняє президенту Трампу одноосібно скасовувати санкції проти цих країн. У законопроекті детально перерахували всі звинувачення на адресу Москви, від дій в Україні та підтримки Асада в Сирії до корупції та порушення прав людини в самій Росії. Документ ще мають підтримати в Сенаті, перш ніж його відправлять в Білий дім на підпис президента. Притягнення Росії до відповідальності – надважлива частина цього закону. Росія грубо порушила міжнародне право, коли вторглася в Україну і втрутилася в американські та європейські вибори. Ці санкції – чіткий сигнал, що Сполучені Штати змусять президента Путіна та його партнерів відповідати за свої дії.